Ви ніколи не замислювалися, чому людина, яка має владу, статки і повагу у себе вдома в Україні, раптом погоджується стати гвинтиком у чужій ворожій машині? Ви думаєте, це лише буквально через страх, ну чи, допустимо, якісь шалені гроші? І якби ж все було так просто. Насправді, понад 300 років тому Москвою було розроблено витончену психологічну спецоперацію, яка безвідмовно працює і сьогодні. Назвемо її для прикладу пастка статусу. Все почалося після Полтавської битви, коли українська козацька старшина опинилася на роздоріжжі. Це була еліта європейського зразка, освічені в європейських університетах, заможні зі своїми законами та вольностями. Вони мали те, чого ніколи не було в московських бояр: особисту гідність та право на свою власну автономію. Але у них була одна критична слабка точка, яку, власне, і намацав Петро І. А згодом просто до філігранності дошліфувала, власне, славнозвісна Катерина II. Це жага до легітимізації свого статусу в очах великого світу. Імперія сказала нашим предкам: ви кажете, що ви лицарі, що ви шляхта, але для всього світу ви просто бунтівні ватажки на околиці. Хочете бути справжніми панами, визнаними в Парижі та Лондоні? Ми дамо вам російське дворянство. Ви будете на рівні з найкращими родинами Петербурга. Ваші діти будуть навчатися в кадетських корпусах, а ваші доньки стануть фрейлінами при нашому дворі. І еліта на це клюнула. Щоб отримати заповітну жаловану грамоту на дворянство, український шляхтич мав довести свою полезність для престолу. Але була одна маленька умова, написана дрібним шрифтом. Ти мав повністю відмовитися від своєї суб'єктності. Твоє право на землю, твої статки тепер залежали не від твоєї шаблі, не від волі громади чи законів Гетьманщини, а від підпису дрібного чиновника в Московському сенаті. Ти ставав дворянином імперії, але в ту ж мить переставав бути українським політичним гравцем. Це був момент, коли в наш національний організм було впорснуто вірус генетичного коду зради. Еліта обійняла реальну владу на власній своїй українській землі, на ілюзорний статус у чужій ієрархії. Замість того, щоб зміцнювати свою державу, вони почали змагатися між собою за те, хто глибше вклониться царю. Щоб отримати, якийсь, допустимо, там черговий орден, чи якийсь чин, чи якісь додаткові там привілегії. Подивіться на портрети того часу. Вчорашні козацькі полковники, які буквально ще вчора були господарями степу, тепер стоять у незручних перуках і власне кажучи, вузьких камзонах, і вони намагаються скопіювати чужу моду і чужу мову. Фактично пробують стати тими, ким вони по факту не являються. А тепер подивіться на сучасність. Хіба ми не бачимо з вами те саме, коли сучасний чиновник, суддя чи олігарх, замість того, щоб будувати прозорі інституції своєї власної країни, шукає визнання де завгодно, у закритих клубах, через офшори або, що найгірше, заглядає в рот Кремлю в надії отримати ярлик на княжіння. Це та сама психологія малоросійського дворянства. Вони підсвідомо не вірять, що Україна може бути самостійним, потужним гравцем, тому шукають собі господаря, який дасть їм статус і захист від власного народу. Найстрашніше те, що імперія завжди забирала в 1000 разів більше, ніж давала. Отримавши омріяне дворянство, українські еліти принесли з собою в Україну найгірший вірус імперії – кріпацтво. Ті самі отамани, чиї діди проливали кров за волю під проводом Хмельницького, почали власноруч закопувати свій же власний народ у кайдани, щоб довести Петербургу свою лояльність та відданість. Зрада еліт завжди без винятків б'є по народу. Це фундаментальний закон історії. Як тільки верхівка починає дбати про свій статус, у ворога більше, ніж про свободу вдома, народ стає ресурсом для окупанта. Уявіть собі масштаб катастрофи. За 2 покоління ми втратили мізки нації. Ті, хто мав бути інтелектуальним щитом України, став її катом.
Це не була випадковість, це був стратегічний план знекровлення. Імперія знала, народ без власної еліти це просто етнографічний матеріал населення, з якого можна ліпити буквально що завгодно. Саме тоді була закладена база для того, що ми сьогодні називаємо п'ятою колоною. Це люди, які живуть тут, користуються благами цієї землі, але серцем і гаманцем вони там. Для них Україна це всього-навсього лише територія для збагачення, а справжнє життя і статус у метрополії. Давайте розберемо конкретний механізм, як це працювало на прикладі, про який не люблять згадувати в шкільних підручниках. Справа Кочубея та Іскри. Це класичний кейс. Василь Кочубей – людина неймовірного багатства та впливу. Він мав абсолютно усе. Але через особисту образу на Мазепу та шалену жагу отримати ще вищий статус, він вирішує написати донос царю. Він щиро вірив, що Петро І оцінить його вірність, прибере Мазепу і зробить його, Кочубея, першою особою. Чим це фактично закінчилося? Смертю самого Кочубея на пласі та катастрофою для української автономії. Але механізм вже був запущений і перевірений. Зрада стала найшвидшим соціальним ліфтом. Якщо ти хочеш піднятися вгору, ти маєш переступити через своїх. Цей вірус статусної зради передавався у спадок. Він мутував, пристосовувався до радянських кабінетів, де посада першого секретаря була повним аналогом того самого дворянства і, врешті-решт, просочився у високі кабінети незалежної України. Ми бачимо цілі династії, які десятиліттями готові здавати національні інтереси за можливість бути своїми у великій грі, яку веде Москва. Вони досі мислять категоріями грамот від царя, навіть якщо ці грамоти тепер мають вигляд таємних домовленостей про газ чи там контроль над українськими медіа. Але чому ми продовжуємо наступати на ці самі граблі? Тому що ми досі не зрозуміли головного правила будь-якої імперії. Вона ніколи не надає статус назавжди. Вона дає його в короткострокову оренду, обмін на вашу совість і майбутнє ваших дітей. І як тільки ви стаєте непотрібними або токсичними, вас викидають на смітник історії, як це сталося з тими ж дворянами після 1917 року, коли імперія, якій вони служили, просто їх зжерла. Тож, коли ви наступного разу побачите в новинах чергового недоторканного, який працює проти України, знайте, він не оригінальний. Він просто грає роль у старому 300-літньому сценарії пастки статусу. Але в нас з вами є шанс цей сценарій розірвати. У наступному блоці ми розберемо ще більш підступний інструмент – технологію розколу, як ворог навчився маніпулювати нашими внутрішніми чварами, створюючи ідеальних опозиціонерів, які насправді працюють на руйнування держави зсередини за гроші того ж агресора. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски. Друзі, якщо ви цінуєте ту роботу, яку ми робимо, якщо вам відгукується та інформація, яку ми транслюємо, подаємо в наших відеоматеріалах, підтримуйте канал фінансово донатом. Це можна зробити зручно за Монобанкою, можна зробити на Приват24. Всі актуальні реквізити у вас зараз є продубльовані на екрані, також будуть в описі даного відео. Кожен ваш донат дозволяє нам продовжувати нашу працю, оновлювати техніку, в чому, власне, зараз є потреба. Таким чином ви долучаєтеся до співавторства кожного наступного відео, яке виходить на моїх каналах. Мене звати Назар, я є автором даного YouTube каналу, також є інакші наші YouTube канали. Можна це зробити додатково через спонсорство, через YouTube. Ви теж від 30 гривень на місяць отримуєте доступ до унікального контенту, персонально, виключно суто для авторів. Тому обирайте той варіант, який для вас є прийнятний для підтримки каналу, долучайтеся до підтримки, за що вам величезна вдячність. Також дякую всім тим людям, хто вже нас підтримав і підтримує нас в майбутньому. Даних людей зараз також ви побачите на екрані. Вам справді величезна персональна від мене вдячність від цієї моєї команди. Всім дякую, а ми з вами рухаємося далі. Ви коли-небудь замислювалися, чого щоразу, буквально щоразу, коли Україна опиняється вже за крок до цього омріяного, справжнього історичного прориву,
Всередині країни починається божевільний процес самознищення. Ну от направду, я більше чим переконаний, величезна кількість людей на постійній основі, як і я, майже кожного дня задається тим самим, ну, здавалося би, простим, банальним питанням, ну, але воно справді, на жаль, і досі актуальне. Чому замість того, щоб консолідовано бити зовнішнього ворога, ми буквально з неймовірним азартом і гідним кращого застосування починаємо нищити українець українців? Це не є якась особливість українського менталітету і не є якимось там прокляттям долі, як нам намагаються нав'язати через підконтрольні медіа. Це чітко прорахована військово-політична технологія, яку Москва відточувала століттям, набиваючи руку на кожному нашому повстанні. Назвемо її технологія керованого розколу. Суть цієї стратегії геніальна у своїй підлості. Ворогу не потрібно витрачати мільярди на пряму окупацію чи тримати величезну армію на кордоні, якщо він може змусити українців виконати всю брудну роботу замість нього. Механізм працює просто як годинник. Потрібно знайти ображеного номер 2, амбітну людину з великим его, якій просто не дісталося головне крісло, дати їй ресурси, пообіцяти примарну підтримку і нацькувати на номера 1. Поки лідери спіною біля рота гризуться за булаву, держава розсипається просто як картковий будинок, а інституції перетворюються на порох. Найяскравіший і найкривавіший приклад, наслідки якого ми розгрібаємо фактично досі, це епоха руїни. Після смерті Богдана Хмельницького Україна була найпотужнішою військовою силою в Східній Європі. У нас була армія, дипломатія, економіка, але що зробила Москва? Вона не пішла у відкритий лобовий наступ, бо знала, що програє. Вона почала штучно плодити гетьманів. На кожному клаптику берега Дніпра з'являвся свій єдиноправильний патріот, якого таємно чи відкрито підтримував царський уряд. Тобі кажуть, ти справжній обранець народу, а той інший у Чигирині чи Батурині зрадник і польський шпигун. Ось тобі натримай гроші на найманців, ось тобі братня наша допомога, візьмемо це в лапки, та іди і наведи нарешті лад на Україні. І українці з неймовірним уподобанням палили українські міста, щиро вірячи при цьому, що вони борються за вищу справедливість. А в цей самий час у Москві просто викреслювали пункт за пунктом зі списку наших прав і вольностей, готуючи нам кайдани. Ця технологія успішно пережила століття, мутувала і була доведена до абсолюту в кабінетах КДБ. Знаєте, як створювати ідеальну операцію в радянські часи і, власне, як це роблять зараз? Це не були люди з якимись там триколорами на грудях. Навпаки, це часто були діячі з найбільш радикально-патріотичними гаслами. Головне завдання такої опозиції – не змінити систему на кращу, а максимально радикалізувати суспільство, розігнати емоції до точки кипіння, зробити будь-який здоровий компроміс вже неможливим і повністю паралізувати державні інституції. Коли країна перебуває в стані постійної внутрішньої холодної війни, вона стає абсолютно сліпою до реальної зовнішньої загрози. Ворог просто чекає, поки плід дозріє і сам впаде з дерева йому у руки. Подивіться на наші останні 30 років незалежності. Хіба ми не бачимо цю таку циклічність у кожному виборчому циклі? Щойно з'являється слабкий шанс на системні реформи, на вихід з орбіти імперії, одразу просто з нізвідки виникають професійні патріоти або захисники стабільності, які починають розхитувати човен зсередини під найбільш благородними приводами. І найстрашніше, що часто вони роблять це на щирих, непідробних емоціях людей, які просто втомилися від цієї тотальної несправедливості. Але якщо ви зробите глибокий і холоднокровний аналіз, якщо подивитеся, звідки насправді ростуть ноги фінансування, хто надає медійні майданчики і чиї наративи просувають ці, так би мовити, лідери думок, ви майже завжди знайдете слід вчорашніх або тих, хто має прямий, хоч і перехований зв'язок із Кремлем. Згадайте моє відео про список 20. Зараз я вам тут виведу на екрані, щоб ви розуміли, за які відео йде мова. Якщо ви його ще раптом чомусь не бачили, обов'язково додивіться це відео до кінця і перегляньте це відео наступне.
Чому ці персонажі так довго і впевнено залишилися на плаву навіть після очевидних зашкварів? Здавалося б, суспільство їх мало би просто закенселити, якщо говорити сучасним сленгом, або просто викреслити з орбіти української політики і взагалі України. Але вони ідеально володіли технологією розколу. Вони майстерно каналізували народний гнів, каналізували його і спрямували не на зовнішнього агресора, на Московію, так як би це мало бути, а на внутрішні чвари. Вони роками створювали ілюзію бурхливої боротьби, поки реальна суб'єктність країни, її економічна та оборонна міць витікали буквально крізь пальці, як пісок. Це і є класичний керований хаос, коли суспільство настільки сильно розрізане на ворогуючі шматки за мовою, за вірою, за політичними вподобаннями, за ставленням до історії, що воно фізично не здатне виставити єдиний монолітний фронт проти агресора. Ворог завжди шукає наші слабкі місця, наші фантомні болі. Якщо ми горді, нам підсунуть ідеї, що нами керують недостойні, і треба все зруйнувати просто до фундаменту. Якщо ми волелюбні, нам скажуть, що будь-який закон чи порядок є диктатурою, яку треба обов'язково саботувати. Якщо ми емоційні, нас через телеграм-канали змусять ненавидіти сусіда чи переселенця більше, ніж окупанта, який запускає по нам ракети. Це інтелектуальне айкідо, використання внутрішньої енергії та сили противника проти нього самого. Наша жага до справедливості, наше вроджене критичне мислення часто стають інструментами в руках тих, хто цю саму справедливість хоче знищити назавжди. Давайте подивимося, як це власне працює в сучасному цифровому світі. Ботоферми, контрольовані телеграм-канали з анонімними інсайдами. Це лише сучасна високотехнологічна версія царських грамот та анонімних доносів минулого. Завдання у них одне: створити такий інформаційний шум, такий рівень взаємної ненависті, у якому не буде чути голосу здорового глузду. Коли кожен коментар під відео перетворюється на поле битви своїх проти своїх, де буквально за 5 хвилин люди переходять на особисті образи, технологія розколу святкує абсолютну перемогу. Ви помічали, як миттєво згасають теми реальних реформ, складних економічних рішень і як тижнями палають штучно вкинуті теми, що розділяють націю на два непримиренні табори. Це не є якоюсь там випадковістю. Це пріоритети, розставлені досвідченими ляльководами ззовні. Найстрашніше в технології розколу те, що вона перетворює нашу еліту на тимчасових виконавців, на акторів одного сезону. Навіть той, хто приходить у владу чи політику з дійсно благими намірами, потрапляє в агресивне середовище, де вижити і зберегти свій вплив можна лише приєднавшись до одного з ворогуючих кланів. І коло в цей момент замикається. Ми знову бачимо чергового номера 2, який в засліпленні владою готовий домовитися хоч з дияволом, аби тільки скинути опонента. Але є дещо, чого Москва боїться найбільше. Вона до смерті боїться нашої здатності до горизонтальної прошивки. Коли ми об'єднуємося не навколо чергового месії чи якогось там вождя, а навколо ідей, цінностей і конкретних справ. Коли ми з вами кажемо, ми можемо мати різні погляди на податки чи культуру, ми можемо запекло сперечатися про деталі, але в головному питанні існування нашої держави ми єдиний непробивний моноліт. Саме цей моноліт зараз намагається розбити найактивніше, щодня вкидаючи в наш інфопростір отруйні теми про втому від війни, про неправильних патріотів чи шукаючи внутрішніх ворогів там, де їх немає. Це і є битва за наш розум. У наступному блоці ми перейдемо до фінальної і найважливішої частини нашого аналізу. Ми проговоримо те, чому саме зараз у нас з'явився історичний шанс вирватися з цієї пастки. Ми розберемо, як технологічний прорив, прозорість та нове покоління лідерів, про яких ми детально говорили у відео про, зокрема, де розбирались зараз конфронтацію між Федоровим та Сирським, також вам дублюю це відео, також його перегляньте, руйнують цю 300-річну імперську стратегію. Це буде розмова про те, як ми нарешті розриваємо цей кривавий цикл і виходимо на шлях справжньої з вами нашої суб'єктності.
Ми з вами щойно розібрали, як працювали іржаві, але досі небезпечні механізми нашого поневолення протягом 300 років. Пастка статусу та технологія розколу це були два леза одних тих самих ножиць, якими імперія методично відрізала Україну від її майбутнього, перетворюючи нашу еліту на своїх слуг, а наш народ на безправний ресурс. Але тепер ми з вами підходимо до головного питання. Чому я стверджую, що саме наше покоління, саме ми з вами маємо унікальний історичний шанс нарешті розірвати це зачароване коло? Чому старі, перевірені віками методички Москви, які просто безвідмовно спрацювали з часів Мазепи, Виговського та героїв Крут, раптом почали давати фатальний збій? Відповідь лежить просто у двох максимально фундаментальних площинах, які змінили правила гри вже назавжди. Це технологічна прозорість та корінна зміна самої природи нової української еліти. Давайте почнемо з технологій, бо це, власне, те саме, що ми бачимо з вами вже, можна сказати, щодня, бо у нас кожен день щось винаходиться, щось змінюється, і загалом світ стає все більш і більш динамічним. Пам'ятаєте, як я детально розповідав у відео про Михайла Федорова, що нам буквально масштабна оця вся цифровізація, яка відбувається, це не просто про якісь там зручні державні сервіси у смартфоні. Хоча і це вже дуже добре, дуже круто, бо це, власне кажучи, кожен з вас може в своєму повсякденному житті, власне, побачити та відчути. Це, перш за все, найпотужніший в історії людства інструмент антикорупції та контррозвідки. Раніше зрада могла комфортно ховатися в затишних кулуарах місяцями, а то й буквально десятиліттями. Доноси писалися пером на папері, таємні домовленості про продаж цілих галузей економіки обговорювалися за зачиненими дверима розкішних маєтків у Петербурзі, а пізніше на закритих дачах під Києвом чи в кабінетах на Луб'янці. Сьогодні цей ламповий світ таємниць просто помер. Світ став скляним, прозорим буквально наскрізь. Будь-який так званий договорняк, будь-яка спроба кулуарно продати національні інтереси сьогодні залишає по собі цифровий слід, який вже просто неможливо повністю стерти чи якось надовго замаскувати. Кожен рух фінансів, коли кожна зміна в державних реєстрах, кожне переміщення через кордон фіксується і аналізується алгоритмами. Простір для класичної статусної зради буквально звужується до розмірів мишоловки. Сьогодні бути зрадником стає технологічно складно і надзвичайно дорого. Викриття приходить не через роки, а через буквально хвилини. І це руйнує саму основу імперської стратегії, яка завжди будувалася на прихованості та багатоходовках. Тепер поглянемо на тих, кого ми називаємо новою елітою. Ті лідери, про яких ми говорили в контексті Сирського та Федорова, це люди принципово іншого гарту. Їхній статус і авторитет вже базуються не на якихось там жалованих грамотах, від якогось умовного сучасного царя чи царка, і не на лояльності до якоїсь партійної лінії. Їхня сила у результативності, професіоналізмі та технологічній перевазі. Це буквально перше покоління українських управлінців, які, я сподіваюся, що чітко усвідомлюють, щоб бути по-справжньому поважним і впливовим у сучасному світі, не треба їхати в Москву за якимось ярликом на княжіння. Треба створювати тут, саме в Україні, те, чого немає і ніколи не буде в деградаційній імперії. Українські морські дрони, що вигадали, і, зокрема, вони тому і називаються українські, а ці морські дрони змогли вигнати Чорноморський флот РФ. Просто унікальний військовий софт, який випереджає натівські аналоги, системи управління боєм, що працюють у реальному часі. Це не просто зброя, це сертифікат нашої суб'єктності. Імперія більше не може запропонувати нашій еліті нічого привабливого, бо вона сама стала символом технологічної відсталості та простого варварства. Вперше за 300 років ми не просто не хочемо бути дворянами в їхній системі. Ми просто зневажаємо їхню систему. Вона іржава, неефективна і приречена. Коли український розробник чи інженер створює продукт, який викликає захоплення в усьому світі,
Сидячи в підвалі під обстрілами, він відчуває таку ступінь внутрішньої свободи і суб'єктності, яку не здатний купити жоден олігарх чи куратор з Кремля. Ми нарешті почали легітимізувати себе самі через власну дію та власний інтелект. Але є одна певна, можливо, найважливіша сила в цьому рівнянні це ви, мільйони глядачів та активних громадян. У відео про паспортну спецоперацію ми детально розбирали, як ворог століттями намагався стерти нашу з вами ідентичність, нав'язати нам чужі імена та папірці. Сьогодні наша ідентичність гартується не в архівах, а в спільній скоординованій дії. Кожен ваш донат. Кожен репост перевіреної інформації, кожна викрита ботоферма в коментарях це потужний удар по технології розколу. Ворог робив ставку на те, що ми швидко втомимося, пересваримося і почнемо шукати винних серед своїх, як це було, зокрема, за часів руїн. Але замість того, щоб розсипатися, ми навчилися горизонтальної координації. Ми стали мережевою нацією. А будь-яка жорстка ієрархічна імперія завжди, буквально без винятків, програє гнучкій та інтелектуальній мережі. У цьому наша головна з вами перевага. Звісно, не варто бути наївними. Кроти та агенти впливу нікуди не зникли за одну ніч. Вони досі міцно сидять у багатьох кабінетах, про які ми вже, власне, згадували, не в одному відео. Вони досі намагаються грати за старими темниками, сподіватися на нашу коротку з вами пам'ять або якусь там емоційну виснаженість. Але тепер у нас є те, чого не було у наших предків. Ми бачимо їхні методи в обличчя. Ми навчилися розпізнавати запах некерованого хаосу за першими ж ознаками. Коли нам намагаються вкинути чергову тему подразник, щоб ми забули про реальну загрозу чи реальні реформи, ми відповідаємо на це інтелектуальною гігієною та холодною аналітикою. Рецепт нашого остаточного виходу з цієї 300-річної історичної петлі складається з 3 конкретних пунктів. По-перше, це суб'єктність через силу. Ми маємо бути настільки технологічно, економічно та військово потужними, щоб будь-яка спроба внутрішньої зради виглядала не просто як злочин, а як абсурдне самогубство. Зрада має стати економічно невигідною. По-друге, це радикальна прозорість. Система має бути побудована так, щоб буквально кожен чиновник розумів, його спроба активувати генетичний код зради буде підсвічена червоним світлом алгоритму раніше, ніж він встигне отримати перший транш чи обіцянку статусу, свого якогось там певного статусу. По-третє, і буквально найголовніше, це наша горизонтальна єдність. Ми маємо назавжди засвоїти урок. Ми можемо і повинні запекло сперечатися про податки, культуру чи шлях реформ, але ми ніколи більше не маємо права ставити під сумнів нашу спільну мету – незалежну, сильну Україну. Повертаючись до назви нашого розслідування, чи справді зрада є нашою генетичною особливістю, сьогодні я з повною впевненістю скажу вам ні. Це ніколи не було в наших генах. Це був штучно занесений вірус, який століттями вирощували в лабораторіях імперій, щоб паразитувати на наших амбіціях та емоціях. І саме сьогодні ми проходимо через надзвичайно болючу, як і досить часто багато лікувань, вони проходять через біль, але життєво необхідну процедуру детоксикації. Ми просто випалюємо цей вірус з нашої політичної культури, з нашого медіа і, що найважливіше, з нашої власної підсвідомості. Історія – це не коло, по якому ми приречені ходити вічно. Це спіраль. І сьогодні ми перебуваємо на тому вирішальному витку, де маємо всі інструменти, щоб просто остаточно завершити війну за нашу ідентичність. Ця битва триває не роки, вона триває століттями. За право кожного з нас бути господарем на власній землі, без жодних «але» і без жодних дозволів ззовні. Ми з вами не просто свідки, ми архітектори фінальної перемоги над імперським сценарієм. Цього разу у нас немає права на помилку. І на відміну від попередніх спроб, у нас є знання, технології і воля довести справу до самого кінця. Імперія сильна лише тоді, коли ми дозволяємо собі бути слабкими або розділеними. Коли ми стаємо сильними, проінформованими і, головне, єдиними, вона просто розсипається в пил, як і будь-яка інша тиранія минулого. Це були з вами «Контури історії». Мене звати Назар, я є автором цього YouTube каналу. Підпишіться на нього, якщо ви ще досі
з якихось загадкових обставин не підписані на канал, долучайтеся до фінансової підтримки каналу. Це можна зробити зручно через донат на Монобанку, Приват. У вас зараз всі актуальні реквізити є у вас на екрані виведені. Якщо ви з-за кордону, реквізити в описі є на PayPal. Це можна за кордону зручно зробити. Не пожалійте долара, євро, фунта і так далі. Бо таким чином ви стаєте співавтором кожного нового відео, випуску, який виходить на нашому каналі, і за це вам величезна вдячність. Тут ми не просто гортаємо сторінки минулого, ми вивчаємо їх, щоб спільно разом з вами ніхто більше ніколи не зміг знову нав'язати нам роль у чужій кривавій грі. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні розслідування, і обов'язково напишіть у коментарях, яка подія чи технологія, на вашу думку, стала тією самою точкою неповернення, після якої старі сценарії Москви в Україні остаточно перестали працювати. Ваші думки – це і є частина нашого спільного аналізу. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе разом до перемоги суб'єктності над зрадою. Слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски.